З'їздили нарешті, слава Богу, все добре пройшло. По тонажу десь у нас було 4-3,5 тонни, десь так приблизно. Значить, що люди дуже такі, люди дуже виснажені, люди дуже, можна так сказати, голодні. Було багато часу проведено під окупацією, і це замітно, що люди дуже виснажені. Так, як вони вас зустрічали? Зустрічали люди нас добре. Вони ми як заїхали в перше селище, це була Киселівка. Ми заїхали в перше селище, і там люди зразу почали виходити до нашої автівки, питатися, хто це. Ми почали роздавати допомогу, і навіть люди з другого краю села вже були, знали, хоча не було ні зв'язку, нічого. Люди вже знали сарафанне радіо, так розійшлося, і ми все роздали, всі набори в одному селі. Ще по дорозі ми трошки роздавали теж людям там посад Покровське, але це село більш було розбите і там дуже мало було людей. Зібрані нашими громадянами продуктові набори – це крупи, консерви, це хліб, це олія. Це саме таке, що необхідно зараз для того, щоб пропитатися. Це ніякого там шифу не було. От. Прості. Ми ще взяли з собою солодощі для дітей, от Євген взяв. І це теж було дуже вчасно, тому що діти там давно не бачили цього. Так, поки ми не закриваємо збір, ще збір триває і будемо їздити. У нас ще є кошти на декілька поїздок, кошти на декілька заправок. От. І ми будемо ще їздити, возити туди. Тому, хто хоче долучитися до цього збору, може прийти в школу імені Чорновола, принести якісь продукти, все підійде. Ми бачили також, що ви і одяг діткам розбирали, там мами витягували ті степи одягу, тому що діти ростуть і купити зараз людей змоги немає, що одяг, я так розумію, теплий теж потрібен. Одяг потрібен, і одяг, і одіяла якісь, і шкарпетки, і шапки, і рукавички. Ще є така проблема, як ці села без електроенергії, треба свічки ще. Ці села без ніяких в них немає, там, разві що пічки якісь, щоб топити і зігріватися. Магазини всі, нічого не працює, ніяких магазинів там немає, тому отак. Десь приблизно 100 з чимось зібрала школа Чорновола, і десь також 100 з чимось надав Остров Надії, дитячий центр Остров Надії. Таким чином ми назбирали вже такий об'єм. Плюс ще військовими везли допомогу, там спальні комплекти, турнікети, медичні, там теж необхідні засоби. І все ми віддали людям. Чи люди питали, звідки ви приїхали і чому саме до них? Питали. Люди питали, откуда допомога, звідки, що. Ми розповідали, що ми мешканці міста Южного. Мешканці міста Южного зібрали цю допомогу для людей, хто на Херсонщині сів. І вони дуже дякували. Плануємо наступного разу поїхати ми у цю п'ятницю, тому що так вийшло, що долучилась церква євангельських християн-баптистів до цього збору, і вони нададуть нам теж продовольчу
продовольствия для людей цих сіл. І ми вже в п'ятницю будемо ще одну машину відвозити туди. Ми подумали, що без солодощі нікуди, і купили за якісь кошти там залишилися. Ми доклали свої кошти і купили, не знаю, небагато. Купили снікерси, цукерки, були також браслетики, такі для підлітків. І там з такими, як не малюнками, а такі картки, там щось було написане таке. Чесно, аж до сліз, бо коли не вистачило продуктових наборів, і дівчина вона підбігла і розстроїлася. А в мене залишилось у кишені два снікерси і цей браслетик. Я такий думаю, оце. Це от для неї якраз. І ми вже зачиняли машину, вже люди розходилися, і я її доганяю і кажу, це тобі, це від нас, від міста Южне, від мешканців, ми з вами. І вона так трошки прослізилась, обняла мене. Бо там люди дуже голодні, бо навіть коробку з мівіною вони просто вщент за декілька секунд вже не було нічого. І були такі, що по другому кругу, по третьому там, а я там сватую, я там сусіду і ще комусь. Але ми все розуміємо, і це не є щось таке, якесь непотрібство. Це нормально, бо вони дуже голодні і їх можна зрозуміти. І ми з хлопцями якось до цього ставилися. Добре, беріть ще, ми привеземо. Літом ми спочатку розвозили по хатинкам, а потім якось зібралось більше народу і сказали, давайте під'їдемо там на центральну вулицю і там якось всі позбираємось. Ми під'їхали, спочатку одна жінка, друга, третя, і так вони з усіх сторон, і я вже розумію, що хлопці не справляються, мені треба це якось знімати і це теж якось допомагати. І взагалі-то було болісно за цих людей. Я зразу представив себе на їхньому місці, і якщо є можливість зібрати якесь навіть солодощі. Навіть цукерки – це буде щастя. Для них це щастя. Також люди, крім того, що залишилися без можливості придбати собі найнеобхідніше, ми бачили з відео, дуже будинки постраждали, і там техніка, і автомобілі вздовж дороги розбиті. Так, все це ми бачили, все це є. Так, бо там ми коли їхали до Кисельовки, Покровськ, так. То там були розбиті і дома, і домівки, і авто. У деяких мешканців є автівки, але то єдиниці. Там взагалі десь було до війни 1000 або 2000 людей мешкали, а зараз разом з військовими, може там чоловік 500-800. З військовими, коли розмовляли, то вони казали, що вони їх відтіснили, і деякі окупанти з російської сторони вони передягнулися в цивільну і розбрелися по цим селищам. І тому зараз так дуже там взагалі зараз небезпечно. Там ще ще небезпечно, небезпечно ще. Ми бачили, що ви їхали в бронежилетах. Це в цілях безпеки? В цілях безпеки, так. Хоча, так, це заради безпеки.
Військові вас супроводжували через? Ні. Ми зупинялися на блокпостах, роздавали хлопцям малюнки від дітей, роздавали якісь теплі речі, вони були дуже вдячні і якось нас не затримували на блокпостах, все дуже швидко прийшло, ми дуже швидко добралися до цього місця, до Киселівки і так же швидко повернулися додому. Чи не питали ви тих людей, чому вони вирішили залишитися, зважаючи на такий поважний вже вік, і чи вони не хочуть на зиму, вже коли холода, перебратися в інший регіон, щоб перезимувати? Ні, так, не було часу розмовляти, питати це, але я вважаю, що якщо в них була б така можливість, вони б поїхали б кудись. Немає де їхати їм, то вони і залишилися. Я так вважаю. Але зараз навіть військові все одно пропонують людям, мешканцям і Херсонщини, і Херсона виїхати, якщо є така можливість, виїхати звідти, бо там дуже небезпечно зараз, бо будуть ще провокації зі сторони російської агресії. Там небагато дітей, там залишилось дуже багатодітних сімей. Є ще одна сім'я, до якої ми не доїхали, Борвинок. Ми плануємо наступного разу до них приїхати. Там взагалі-то 11, там дві сім'ї, вони живуть разом, 11 дітей. Самому молодшому десь 3 роки, і самий дорослий – це підліток, 13-14 років. І є така потреба, якщо є можливість у когось якісь речі, чи взуття 44 розмір теж підійде, бо там є підлітки, хлопці. Все приносить до Чорновола, до 4-ї школи, до першої теж школа збирає.